Тобто підсумок такий, що немає якогось одного показника врожайності. Немає такого показника, з яким ми можемо порівняти якийсь конкретний показник кожного окремого підприємства. Тому що така урожайність, вона визначається окремо за підрозділами підприємства. Наприклад, бригада 1 – урожайність середня така, бригада 2 – урожайність така. Окремо ми сільгосппідприємствами. Візьмемо 3 сільгосппідприємства, може бути середня урожайність в одного, в другого, в третього. Типами господарств, наприклад, фермерські господарства і товариства. Два типи господарств. Економічні райони. Наприклад, район якоїсь області – один, район – другий. І визначають окремо в цьому районі, окремо в іншому. Адміністративно там територіальні одиниці. Область Полтавська, область Київська, наприклад. Тобто середніх дуже багато. Різних, різноманітних. І застосовуються вони для різних цілей. Але на практиці такі цим показником користуються. Я от на слайді видно три судові постанови, в яких користувалися середнім рівнем врожайності. Бажано сільгосппідприємству отримувати із статистичних збірників, і з будь-яких доступних джерел, які можливо, середні показники врожайності по району, за різними групами. Порівнювати свою урожайність із цими середніми і шукати пояснення цих відхилень. Тобто намагатися зрозуміти, чому це відхилення, чому ж у нас менше чи більше, чим у інших. І наводити пояснення якісь. Наприклад, комісійно по кінцю року сіли комісія, привели дані по врожайності і сказали, ми вважаємо, що у нас відхилення тому таке, що от у нас якісніші добрива, чи, наприклад, погода на наших полях була гіршою. І це все описати, проаналізувати і пояснити. І тому, якщо у такого підприємства будуть якісь проблеми виникати, показують контролерам засідання цієї комісії, показують аналіз оцих відхилень, і це буде захистом від можливих претензій до такого підприємства. Тобто підсумок, який продукцію нижче собівартості продавати не заборонено, і це не є порушення господарського кодексу. Але в окремих випадках це може свідчити про те, що керівництво щось там хімічить з цінами, з прибутком, але може тільки свідчити, це не обов'язково, що так є. І цей факт потрібно вивчати окремо і доказувати його, цей факт. Але сам по собі продаж нижче собівартості – це не порушення. Методичні рекомендації – це методичні рекомендації. Рекомендації не можна порушити, тому що вони не є обов'язковими. Тому якщо вам кажуть, що ви порушили рекомендації, перший ваш крок захисту – сказати, що рекомендації рекомендують, а не зобов'язують. Мати на увазі, тому коли будь-яке сільгосппідприємство хоче укласти з підприємством державної форми власності договір про спільну діяльність, то воно повинно мати на увазі, що потрібно дотримуватись оцих критеріїв, які я навів вище. По-перше, частка державного має бути не менше, ніж 50%. По-друге, державне повинно виконати всю ту процедуру укладення цих договорів. А те, що завальовані договори оренди, то це і так зрозуміло, тому що державне підприємство, яке має землі на праві постійного користування, воно не може укласти договори оренди. Йдемо в Цивільний кодекс, закон про оренду землі, і знайомимося, що там сказано про землі сільгосппризначення. І там ми читаємо, що є тільки договори оренди і договір емфітевзиса. Тому якщо ми назвали договір сезонного використання землею, то такий договір в принципі може бути або договором оренди, або договором емфітевзису. А окремішнього договору про сезонне використання землі, такого договору нема. Тобто це може бути, в принципі, під видом оренди або емфітевзису. Ну от з наведеного випливає, що договір оренди і договір емфітевзису, обидва ці договори
має чітко встановлений строк. Чітко встановлений. Тобто є початок договору, є кінець договору. І в межах цього договору, початку і кінця, землею користуються. Строк закінчився, і договір закінчився. А такого поняття, як сезонне використання землі, законодавство взагалі не містить, і це повна нісенітниця. Адже отримавши будь-яку земельну ділянку, наприклад, на 7 років в оренду, кожне сільгосппідприємство користується нею, наприклад, вирощує, 6 місяців вирощує, 6 місяців земля гуляє. Всі договори користування земельними ділянками, вони всі мають на увазі сезонне використання землі. Якщо буквально прочитати норми порядку, то підприємство має подавати форму 20 ОПП навіть про кожного працівника, якого воно працевлаштувало. Адже працівник також, йому виплачується зарплата. Потім на кожну господарську операцію, яку підприємство здійснило, продало якусь продукцію, це ж об'єкт оподаткування. Виник фінансовий якийсь результат, буде прибуток з цього. Тобто тут ми можемо розвести таку філософію, що можемо взагалі все, що є на підприємстві, по всьому подавати 20 ОПП. Але ми повинні відповісти самі собі. Чи повинні ми подавати форму 20 ОПП щодо кожної орендованої земельної ділянки? Давайте міркувати так. Я наводив норми кодексу, порядку і підсумував, що чіткої, однозначної відповіді дати не можна. Тому що дуже нечітко сформульовано. Якщо буквально розуміти, то підприємство має подавати 20 ОПП щодо всіх об'єктів оподаткування, в тому числі орендованих земельних ділянок. І, наприклад, от питання, що якщо здали в оренду будівлю столової, подавати 20 ОПП, відповідно до рекомендації податкової, подавати. Це рекомендація податкової, її погляд. Особисто мій погляд, я вважаю, що не потрібно. Особисто я не подаю. Якщо мене будуть перевіряти, я буду аргументувати таким чином. Перший аргумент. Надання форми 20 ОПП пов'язано з тими об'єктами, відносно яких виникає обов'язок ставати на облік самому суб'єкту, сільгосппідприємству. Але в разі оренди земельних ділянок сільгосппідприємство вже перебуває на обліку. Тобто підприємство вже на обліку. Другий мій аргумент. Інформацію по орендованих земельних ділянках платник єдиного податку четвертої групи зазначає у відомості про наявності земельних ділянок. Ця відомість є невід'ємною частиною декларації. Тому немає взагалі необхідності додатково дублювати ту саму інформацію ще й у 20 ОПП. І податково в своїх консультаціях в загальноінформаційному ресурсі, в ЗІР, вона каже те саме, що якщо об'єкти зазначаються в декларації, то додатково про них 20 ОПП не подається. Третій аргумент. Якщо підприємство не є платником єдиного податку четвертої групи, то стосовно таких земельних ділянок, а ми розглядаємо земельні ділянки, орендованих у фізичних осіб, у цих фізичних осіб виникає об'єкт оподаткування у вигляді оподаткування орендної плати податком на доходи військовим збором. І про ці об'єкти оподаткування подається форма 1DF. Тобто об'єкт оподаткування – це дохід, який виплачується цим особам, не самі земельні ділянки. Тому додатково дублювати в формі 20 ОПП взагалі не потрібно. А якщо орендуються землі державної чи комунальної власності, то за них також подається відповідна декларація про плату за землю. І в цій декларації розписується вся інформація за кожною ділянкою. Але давайте знову підсумуємо. Чіткої відповіді по цьому питанню немає. Кожне підприємство тоді в такому випадку повинно самостійно прийняти своє розсудливе рішення. Ну, якщо підсумувати, то департамент АПК області має право затребувати у сільгосппідприємства звіт про всілякі показники діяльності в тому разі, якщо дані такого звіту використовуються для виконання покладених на нього повноважень.
наприклад, для складання необхідних для управління соціально-економічним розвитком відповідної території балансів трудових, матеріально-фінансових та інших ресурсів. Тому виходить, якщо департамент АПК звертається до сільгоспідприємства з вимогою надати таку інформацію, підприємство має, то цей департамент, він, по-перше, має в цьому запиті обґрунтувати своє право потребувати цю інформацію. Тобто він має чітко послатися, вказати статтю, пункт на норми як положення, наказу, на норми закону про держадміністрації. І отримавши такий запит, сільгоспідприємство має перевірити, чи запитана інформація відповідає повноваженням департаменту АПК. Тобто потрібно підняти всі ті нормативні документи, на які йде посилання в запиті, звірити з тим, що написано в листі. Якщо відповідає, то підприємство 10-денний термін, 10 календарних днів має надати таку інформацію. А якщо не відповідає, або в запиті взагалі не написано обґрунтування, на підставі яких норм законодавства затребується відповідна інформація, то сільгоспідприємство може не надавати інформацію. Де податкова змінила свою думку, вона відкликала ті листи, які раніше вона давала, і сказала, що голова та інші члени фермерського господарства підлягають страхуванню. Тобто голова фермерського господарства є членом фермерського господарства, і він в загальному порядку, як і інші члени господарства, має сплачувати ЄСВ. Звісно, якщо він не належить до осіб, які підлягають страхуванню на інших підставах. І далі вона написала також цікавий підсумок, що у разі ухилення від взяття на облік або несвоєчасного подання заявки на облік накладається штраф у розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ми просто читаємо системно закон про фермерське господарство. Беремо підряд. Стаття 12. Склад земель фермерського господарства. Сказано, що до складу земель фермерського господарства не належать також земельні ділянки, які належать членам фермерського господарства. Про голову тут жодного слова. Якщо припустити, що голова не член, то значить закон не дозволяє відносити землі голови фермерського господарства до складу земель фермерського господарства. Звісно, що це не так. Землі голови, як одного з членів господарства, відносяться до складу земель фермерського господарства. Дивимося статтю 13. Приватизація земель членами господарства. Для того, щоб вести фермерське господарство, із земель державної і комунальної власності членам господарства дають земельні ділянки. Тобто земельні ділянки дають тільки членам. А головам фермерських не дають. У всякому разі вони окремо в статті 13 не згадуються. Стаття 14. Права фермерського господарства і його членів. Різноманітні права надано тільки членам господарства. А голова господарства не має прав. В статті 15 – обов'язки членів господарства. Там те саме. Обов'язки мають тільки члени. А голова господарства? Він не має ні прав, ні обов'язків. Стаття 19 – майно фермерського господарства. Члени фермерського господарства мають право передавати до складного капіталу різноманітне майно. А голова фермерського господарства не може передавати. В статті 20 член фермерського господарства має право на отримання частки майна при ліквідації господарства. А голова не має права. Ну і так далі. І так зрозуміло, з цих норм можна навіть далі і не пояснювати, що голова фермерського господарства, він член фермерського господарства, так як і інші члени. Таким чином, фермерське господарство – це колективний підприємець, це особлива форма підприємницької господарності. Колективний підприємець з родичів. І голова також один з членів цього господарства. Чи може голова фермерського господарства працювати за трудовим договором? Без варіантів. Голова фермерського господарства за трудовим договором працювати не може. Ну тут ми можемо на підставі оцих
трьох консультацій підсумувати позицію податкової. Я вже називав вище, скажу ще раз. Як податкова бачить, як вона розуміє цю пільгу? По-перше, відповідні будівлі мають відноситись до підкласу будівель сільгосппризначення, це 1271, які наведені у класифікаторі 507. І по-друге, вони фактично мають використовуватися в господарських операціях, безпосередньо пов'язаних із сільгоспдіяльністю. Оце таке розуміння податкової, розуміння, як застосовувати цю пільгу. От я навів думку податкової. Далі я проаналізував норми кодексу. За детального аналізу з'ясовується, що в пільговій нормі сказано зовсім не те, що каже податкова. Податкова трактує цю норму в кардинально іншому ключі, ніж це написано в кодексі. Дякую всім за увагу. Якщо будуть питання, надсилайте їх інлайфу. Я на ці питання дам відповідь. Ті питання, які стосуються нашого сьогоднішнього вебінару. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.